Розмальовану гільзу від снаряда розігрують студенти Вінницького технічного коледжу через соціальні мережі. Так вони збирають гроші на комплектуючі для павербанків та портативних сонячних підстанцій, які виробляють для наших захисників та захисниць майже 2 роки. Лотерея триватиме до 1 березня. Українськими краєвидами розмальовує зарядну станцію студентка Вінницького технічного коледжу Поліна Лагіч. Вже понад 20 розмальованих дівчиною павербанків та станцій поїхали на передову до українських захисників. Розписаний акварелью тубус від снаряда став одним із лотів благодійної лотереї. Герб України, який символізує свободу та Україну, яка буде завжди вічна, красива та квітуча. Гроші, які зароблять на розіграші тубуса, підуть на комплектуючі для павербанків та станцій, які збирають студенти цього ж коледжу. Це заряджальна станція для ЗСУ. Тут є 4 USB-порта, від яких можна заряджати телефон. Включаються вони оцими 2 кнопками. Перша кнопка включає контролер, друга – самі USB-порти. Ще є прикурка і вихід на 220. Сюди можна підключати все до кіловата. Станції, які виготовляють студенти, працюють без світла, бо заряджаються від енергії сонця, що є дуже важливим на передовій, де немає спеціальних розеток та доступу до електроенергії. Є 2 способи заряду цієї станції. Перший спосіб – це є від сонця, завдяки сонячної панелі. Є ось кабель, ми вчіпляємо, і потім фішка є ось. І включаємо ми її сюди, і тоді виставляємо на сонце, і вона заражається. Другий спосіб у нас від 220. Є ось ось змотка 220. Ми включаємо в розетку, і потім включаємо зарядку. І тоді йде від 220 зарядка цієї станції. Благодійна лотерея з розіграшу тубуса триватиме до 1 березня, і взяти участь в ній можна буде у соціальних мережах, так само, як і задонатити на комплектуючі для зарядних станцій. Від початку Великої війни їх уже 30 подали на передову. Євгенія Овсянікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.